Слава Богу! Я також хочу вас привітати з цим, скажу, професійним святом. Чому професійним? Тому що дія Духа Святого, вона от якраз має значення в житті християн досить велику. І справами або діями такими ми маємо свідчити про нашого Бога, і це є праця, це є немала праця. І ми, як маємо таку професію, я так скажу, духовну, християни, і маємо таке сьогодні чудове свято. Я розумію, ви вже втомилися, дивитесь на годинник і думаєте, ну ще чуть-чуть, і ми вже підемо додому. Але я попрошу, от давайте наберемося ще чуть-чуть терпіння. Можливо, Бог ще щось скаже або залишить для наших сердець сьогодні. Я не буду сильно багато думати, я декілька лише думок скажу. І поділюся також, як мене Бог хрестив Духом Святим. Це не була церква, це не був Малин. Це було, ми просто пішли відвідувати брата, який лежав в лікарні. І ось ми з ним відійшли. Він пішов в кімнату положити деякі свої речі. А я стояв біля лікарні. Угол якраз цього будинку. І таке в мене, незвідки прийшло таке бажання. Господи, як би я хотів би, щоб твоя присутність от зараз з'явилася тут на цьому місці, і люди вийшли з цього будинку і почали славити тебе. Ну, я так подумав про це, мрії, і ми пішли, потім вийшов цей брат, ми стали в кругу, це, я не знаю, 4-5 людей нас було, хтось на гітарі грав, ми заспівали, це на території лікарні було. Ми заспівали пісню, ось, і під час пісні Бог наповнив мене Духом своїм святим. В нас почалася молитва, і я не зміг вже триматися, я вже і плакав, і кричав, і радів. Було чудово, і справді, коли Бог відвідує, то в людини з'являється ще якась надія. Ця надія не від людей, ця надія від Бога. Свою проповідь я почну з таких, але на цьому не обмежимо дію Духа Святого. Свою проповідь я почну з такого слова. Прочитаю 1 Коринтян. Я не мав це місце читати, але прийшло просто така мені думка прийшла. З 12 розділу, з 7 вірша. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному, бо Духом дається слово мудрости, другому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. Отакий є перелік тих дарів, які дає Дух кожному так, як він хоче. Тобто я хотів би, щоб ми для себе залишили думку. Не лише говоріння іншими мовами. На цьому не обмежуємося. Стараємося далі і далі пізнавати або так зближатися з Господом, щоб з цих переліків, щоб Церква Божа, вона була повна оцього переліку, якого я прочитав. Це би було б досить чудово сьогодні для нас, християн. Я вибрав декілька місць про те, як Дух Святий сходив на людей в Новому Заповіті. В Діях Святих Апостолів записана одна така історія, 19 розділ. І сталося з першого вірша, що коли Аполос перебував у Коринті, то Павло перейшов в горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов. Та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестились? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. Я впевнений, що серед нас немає таких людей, які не знають, що Дух Святий, він є. Це така досить дивна історія, але з цими людьми, ці учні, вони не знали, ми навіть не чули, вони говорять. Сьогодні ми чуємо, сьогодні ми знаємо. Дух Святий є. Він є серед нас. Є ще одна історія.
Дії святих апостолів, 10 розділ. З 15 вірша, це слова Петра. Він повернувся до Єрусалиму і розказував, як в домі Корнелія відбулося хрещення Духом Святим. Як Бог дав спасіння дому Корнелія. 15 вірш. А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку і на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив. Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові? На сторінках Біблії були люди, які не знали про Дух Святий, про існування Духа Святого. На сторінках Біблії були люди, які думали, що цей дар належить лише вибраним людям. Але Петро каже, хто я такий, що я буду перечити Богові? І є слова ще Ісуса Христа, Євангелія від Луки, самого Ісуса Христа, 49 вірш, останній розділ, який сказав, і ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтесь в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти. Чому зачитав ці такі місця? Хочу таку, я більше готувався для молодих дещо сказати, для молоді, для хлопців, для дівчат. Є такі, скажімо, можливо, є такі моменти, коли сьогодні Дух Святий, він не популярний серед молоді і, можливо, серед навіть старших людей. Хтось більше вибирає собі шлях досягти кар'єри, заробляти великі гроші, розвиватися, вивчити англійську, походити на фітнес, походити в спортзал. А Дух Святий, хрещення іншими мовами, інші мови, і на тому все. І ніякого далі розвитку, і немає такого запалу до того, чи що. Я згадав, коли я був малий, і мій друг, я не пам'ятаю, це клас був шостий, можливо, п'ятий, і мій друг, він був хрещений Духом Святим, ми ходили в один клас. І мені так було, не по собі, він хрещений Духом Святим, а я ні. Я так просив Бога, кажу, Господи, я теж хочу такий бути, малий ще, і також хочу бути хрещеним Духом Святим. Такий якийсь запал був, я пам'ятаю, деколи люди не розходилися з того місця, поки людина, яка бажала хреститися Духом Святим, вона не була хрещена. Я знаю, що, згадуючи, що люди молоді, вони ставили на перший план, хреститися, отримати цю силу з висоти, як я прочитав, це не просто говоріння іншими мовами, це є сила з висоти. Один мій знайомий, ми розмовляли, він каже, записався в зал. Я кажу, для чого? Він, хочу трошки підтягнутися, а то вже все обвісло. Я кажу, чому раніше не записувався? На море хочу поїхати. Тобто, сила зверху, яка дається для сьогодні нас, яка є обіцянкою Ісуса Христа, це не просто якісь слова, це не просто рубашку, яку вдягнув і коли захотів скинув. І є якась така прикрість, чому, можливо, не бажаємо більше цієї сили, щоб вона проявлялася. Я, роздумуючи над цими всіма словами, над цими місцями, я для себе деякі такі підкреслив, чомусь держави, всі держави, ніхто в армію не набирає, старших людей, старших чоловіків. Беруть молодих, тому що вони є
з одного боку, спочатку не обучені, а з іншого вони є сильними. Їх навчають, їх ставлять на ноги, їх підтягують. Вони можуть воювати, вони можуть відвоювати кордони своєї країни. Армія, як правило, складається з досить молодих людей. Я би хотів, щоб сьогодні кожна молода людина, вона задумалася над тим, що є обіцянка Ісуса Христа. Каже, ви залиштеся в місті, поки не отримаєте силу зверху. Це не сила підняти сумку. Мій син, коли не хоче їсти, то ми його запитуємо, де твоя сила? Він показує, де твоя сила? Кажу, а де в тата сила? Ну, і він починає їсти. Це не сила людська. Сила, що є зверху. Є найсильніші люди цієї планети, знаєте, які можуть підняти дуже багато кілограм. Но це не сила людська, це сила зверху, вона є набагато більшою. Є лікарі, які можуть зробити своїми руками справу і покращити здоров'я людини. Но це не сила людська, це сила зверху, яка може зробити без рук людських. Сила, щоб бути свідками Христа. Сила, яка походить з неба. Вона не дана людям, її люди не знають в цьому світі. Але Бог захотів, щоб цю силу мали ми. Я, ви. Він захотів, щоб ми були його воїнами, щоб ми були сильними людьми, які були сповнені тими дарами, які я прочитав на початку. Хтось вздоровленням міг би вздоровляти, хтось пророкувати, хтось робити чудеса. Бог хотів би, щоб сьогодні його церква була збудована, була сильною, сила, яка подається зверху. Це не лише говоріння іншими мовами, це є добре. Вертаючись до спортзалу, ми всі розуміємо, або до армії, що для того, щоб юнак став сильним, потрібно займатися цим. Потрібно займатися, прикладати зусилля, можливо, пробіжки, підтягування, піднімати якісь там гірі, різні вправи. Зараз навіть вже можна і просто їсти, і стати якби на вигляд сильним. Я не про те. Потрібно прикладати зусиль для того, щоб отримати цю силу. Силу зверху. Можливо, неодноразово зголоситися, так як написано, учні, вони були невпинно, однодушно на молитві, і коли зчинився цей шум, можливо, не один вечір, після Вознесіння вони пішли в горницю і були на невпинній молитві. Всі разом вони були. Бо він їм сказав, що ви отримаєте обітницю, про яку я вам говорив. Перед Вознесінням він говорив це їм. Вони не в той самий день її отримали. Вони отримали на свято П'ятидесятниці, але вони робили це, вони невпинно були в молитві однодушно. Якби ми собі взяли таке якесь за правило, або за таке бажання, за таку ревність, якби Дух Святий або Бог побудив на сьогодні таку ревність, жадати саме такої сили. Вона не популярна серед цього світу. Це не гроші, це не слава, це не кар'єра. Але разом з тим мати силу, яку мали на той час учні, встати, підняти хромого на ноги, зцілити, щоб був зір, або зробити якесь чудо, коли робили пророки, як ми читаємо, да, з оливою, з хлібом. Сам Ісус які чудеса робив. Воно би стало популярним серед людей, які шукають Бога. Серед людей, які вже, можливо, змучені і очікають чогось надзвичайного. Я ще згадав за ті, трошки тяжче було, коли я був малий, і мама, і бабуся, вони розказували, тяжко було відвідувати зібрання. І тоді якісь гарячіші молитви були, і молилися всі так духом, так ревно. А сьогодні не тяжко. Але сьогодні є час для того, щоб якраз отримати цю силу. Для того, щоб ця сила, вона проявилася сьогодні в дітях Божих, в нас, в його воїнах, в його війську. Я би хотів, щоб ця думка залишилася в молодих людей. Я нічого не маю проти старших людей, але я хотів би, щоб сьогодні молоді люди, вони для себе, щоб в них побудилася якась ревність, отримати силу, що є зверху. Сила, що є зверху, вона завжди вище над силами людськими, над будь-якими силами людськими.
над будь-яким досягненням цього світу, над будь-яким. Ніщо не зрівняється з тою силою, якою Господь наділяє або може наділити того, хто це хоче. І в мене таке бажання, я хотів би, щоб ми помолилися, я так розумію, ми за потреби будемо зараз молитися, але я вам скажу, я не пам'ятаю, хто мене так навчив, але коли є свято в церкві, то варто, я не скажу загадати бажання, а покласти щось в серці, що би я хотів би, щоб в цей день сталося для мене. І вчора, коли я про це думав, думаю, це надзвичайний день. Це день П'ятидесятниці. Це тоді, коли Дух Святий має неоднозначно або набагато більше робити свої, або ці проявлення в цей день мають бути взагалі на висоті. Я так сильно хотів, щоб щось сталося. Сьогодні зранку я просинаюся в моєму серці. Такі слова. Співай моє серце, співай моє серце. Я думаю, до чого ці слова? До чого ці слова? А потім я зрозумів. Я отримав те, чого я так чекав. Будучи на зібранні, я отримав те, чого я так чекав. Я просто просив Бога про те, Господи, я не знаю, як це, дай мені це. Я отримав те, що я чекав. Я би хотів би закликати, щоб зараз ми не просто звершили по обичаю молитву за потреби, а з якоюсь такою от вірою, незвичайною, щоб ми повірили. Бог готовий робити, я вірю, не лише в святковий день, але сьогодні, можливо, по-особливому. І в мене було особливе бажання помолитися за тих, хто має проблему в собі, мається на увазі зі здоров'ям. Це не моя буде молитва, це буде молитва церкви. Але в мене лежало так на серці, щоб ця молитва була звершена, щоб Бог явив свою силу для нас сьогодні. Тому, закінчуючи свою проповідь, а ви заявите свої потреби, і ми в цій молитві ось так помолимося.